Слава Україні! Слава! Незламний народе нашої незламної країни. Право на це звання наша нація, наша держава виборювали не раз. У різних століттях, у різних битвах і звитягах. У моменти, які стають переломними, вирішують твою долю, змінюють твою історію. Я разом з усіма вами, сьогодні ми тут знаходимося саме тут, де рік тому відбувались події саме такого масштабу і такого значення. Це битва за Мощун. Невелике селище, яке стало місцем великої відваги, великого подвигу наших великих людей, ваших великих рідних, близьких. Невелике селище біля Києва, що стало його великим щитом. Більше 2 тижнів поспіль. У безупинних і важких боях наші воїни стримували ту ворожу навалу. Знищували їх тут, знищували елітні ворожі підрозділи, десантний військ, морської піхоти. Попри чисельну перевагу противника, його масований штурм і безперервний артилерійський обстріл. Окупанти тричі намагалися здійснити тут переправу основних сил і прорватися на Київ. Наші бійці тричі не давали цього зробити. І зрештою відтіснили ворога і змусили його відступити, втримавши Україну. Втримавши Мощун, ми захистили столицю. Не впали, вистояв Київ, а за ними вся Україна. Я дякую всім, хто зробив це можливим. Всім нашим захисникам, всім нашим захисницям, всім, хто зробив це ціною свого власного життя. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання і згадаємо імена кожного з них. Штаб-сержант Барилюк Юрій, старший солдат Безсмертний Олександр, солдат Білоусов Микола, солдат Близнюк Богдан, солдат Бражник Микита, солдат Бурса Євген, молодший сержант Гайдабрус Сергій, солдат Галба Павло, молодший сержант Головко Олександр, солдат Драюк Петро, старший солдат Дульнєв Роман, молодший сержант Євдокімова Ангеліна, старший сержант Ємець Олександр, лейтенант Зінов'єв Андрій, солдат Кащенко Михайло, старший солдат Кваша Ніна, сержант Климчук Сергій, солдат Козлов Анатолій, старший солдат Комарніцький Богдан, старший солдат Копито Владислав, солдат Кравченко Максим, старший солдат Куліков Денис, солдат Лахтадир Максим, старший лейтенант Левчук Остап, солдат Лініченко Анатолій, солдат Лоїк Андрій, лейтенант Лолашвілі Бадрі, солдат Лянга Олександр, старший лейтенант Марченко Євгеній, головний сержант Марченко Олександр, солдат Міненко Дмитро, солдат Нагорнюк Євгеній, солдат Новіков Володимир, капітан Норов Андрій, солдат Обратенко Олексій, сержант Онопченко В'ячеслав, капітан Орищенко Юрій, старший солдат Осінський Віталій, солдат Полонський Юрій, сержант Попов Олександр, старший солдат Прокопчук Анатолій, старший солдат Пугач Валентин, старший солдат Радченко Анатолій, старший лейтенант Радько Андрій, солдат Руденко Станіслав, старший солдат Скобля Олексій, старший солдат Стебельський Сергій, солдат Харченко Роман, солдат Хижинський Павло, старший сержант Чепурко Тарас, солдат Шевченко Олександр,
Старший солдат Шелефіст Олександр. Молодший сержант Шульгін Володимир. Молодший сержант Янок Юрій. Головний сержант Яценко Олександр. Старший сержант Харченко Ігор. Старший солдат Островський Володимир. Солдат Анін Іван. Солдат Браун Олександр. Штаб-сержант Бубнович Олександр. Командир взводу Лагоцький Олег. Старший лейтенант Головко Віктор. Молодший сержант Головко Дмитро. Солдат Деркач Юрій. Солдат Євтушенко Іван. Старший солдат Капито Владислав. Солдат Зонов Олексій. Старший солдат Нікіфоров Олександр. Старший солдат Пархоменко Олександр. Майстер-сержант Пацель Ярослав. Молодший сержант Романюк Роман. Сержант Тичинський Олександр. Рядовий Городнічев Олександр. Парамедик Пономаренко Денис. Старший солдат Посадський Максим. Рядовий Соболь Дмитро. Сержант Стариков Володимир. Курсант Шикоряк Семен. Старший солдат Євдокименко Олександр. Майор Сопкін Роман. Майор Забарила Мирон. Старший сержант Бакуменко Олександр. Топал Олександр. Капітан Морозов Віталій. Лейтенант Селютів В'ячеслав. Та солдат Трубій Павло. Великий уклін кожному і кожній, хто захищав і захистив мощі. Пані та панове, 21 березня і розгром наступаючого російського угруповання стали одним із поворотних моментів нашої боротьби. Початком ворожого кінця, днем важливим, який додав нам віри, додався нам сили, днем, коли ми почали звільнення своїх українських земель, почали гнати загарбників з України. Рік тому у нас не було систем Patriots, NASAMS, не було Хаймарсів, не було Леопардів, але у нас було головне. У нас була інша, найважливіша зброя. Це ви, люди, українці. Це єдність мільйонів українців та готовність захищати Україну, захищати свій дім. Після переможної битви за Мощун було звільнено Макарів, Ірпінь, Гостомель, Бородянку, Ворзель, Бучу, Городню, Ягідне, Тросянець, Охтирку. 2 квітня від окупантів повністю звільнено Київщину і Чернігівщину. 4 квітня – Житомирщину і Сумщину. Сотні наших сіл, сотні наших міст, в які повернулася Україна, в які повернулася воля і життя. І все це додавало нам всім, Україні, впевненості, надихало стояти і триматись. Миколаїв, і Харків, і Дніпро, Запоріжжя, Одесу. Наші міста – сили. Наші міста – герої. Міста справжніх героїв. І все це заряджало на подальшу боротьбу. Повернення нашого прапору всюди. Прапору в Куп'янськ, Балаклію, в Ізюм, Херсон. І після півночі успішне звільнення рідної землі на півдні, щоб далі на сході, далі в Криму, до повної деокупації нашої суверенної території, до нашої повної перемоги. Шановні народи, рік тому ми починали тут звільнення наших земель. Я дякую, вклоняюсь всім, хто брав і продовжує брати в цьому участь. Військовослужбовці усіх родів військ, спецпризначенці, нацгвардійці, тероборона, поліція, СБУ, наші розвідники, наші прикордонники, медики, сапери, пожежники, наші енергетики, аграрії, дипломати, наші журналісти, волонтери і всі, всі наші небайдужі, незламні громадяни, чоловіки, наші жінки, наші літні і зовсім юні українці, які зупиняли всі разом, зупиняли ворожу техніку, повідомляли про рух цієї ворожої техніки і місце знаходження, і навіть допомагали коригувати вогонь по всім окупантам. Всі ми боремось
і продовжуємо боротись пліч-о-пліч заради нашої спільної мети. І всі ми обов'язково звільнимо нашу державу, звільнимо нашу Україну до останнього міста, до останнього села, останньої хати, останнього метру нашої землі і вигнання з неї останнього ворожого солдата, що стане першим днем миру і першим днем нашої перемоги. Дякую всім, хто її творить. Дякую кожному і кожній, хто її наближає. Всім тим, хто зараз тут, всім тим, хто зараз на фронті, хто живий і хто назавжди в нашій пам'яті. Слава нашим містам, слава нашим героям. Слава Україні! Героям слава!